У Тихому океані розбився літак військово-морських сил США. На борту було 11 осіб. Літак прямував до авіаносця «Рональд Рейган», який перебуває у Філіппінському морі. Саме з нього направили рятувальні команди для пошуку екіпажу і пасажирів літака. Вже знайшли 8. В якому вони стані, поки що невідомо. Причини аварії теж з'ясовують.